У суботу мітингувальники з села Войниха об'єднали за сульчанами, деякими миргородцями та лубенцями, аби знову перекрити трасу Київ-Харків-Довжанський. Та цього разу в назначений час у назначеному місці біля посту ДАІ до людей приїхали посадовці міста, району і області, які почули народ після радикальних дій напередодні. Основною вимогою мешканців району було забезпечення владою їхніх конституційних прав. Що ми оце живемо по-новому? Скажіть мені, пожалуйста, ви йшли за Порошенка голосували. Жити по-новому. І всі отут усі прийшли цього, щоб жити по-новому. Ми живемо по-новому? Ні. А ми ждемо, тільки чуємо по телебаченню. Яценюк говорить, а ви ще в 15-му році ще почуськуєте, і ще хуже буде. Та куди ж нам хуже, цим пенсіонерам? Як же дітей ростити? Як внуків зберігати, га? Ось новий посілок. Він весь підключений, я так розумію, що подвоєний. Значить, Войниха, новий посілок. По 12 годин не було світла. Починаю з 7:30 відключаючи, і до 7:30, до 9:30, до 10:30 вечора. Оце що, графік? Так, в нас 2,5 через дорогу, 2 через 2. Коли 3 через 2? Давайте я... Оце графік, підождіть. Оце графік. Тепер, кожна людина, у нас не так багато грошей получають. Кожен старається в чомусь десь зекономити. Зараз поставили всі нові котли, а всі нові котли йдуть з насосами. Я взросла людина, я день на роботі, прийшов вечором, як-небудь я не вмру. А в кого мала дитина? Нема світла, не робить насос. Чи інвалід? Не робить насос, не робить котел. Так які оце умні такі включення, скажіть мені. Ось чоловік приїхав з Миргорода, ви кажете, в Миргороді не включають, брехня. Це би я десь почув, я ще можу в Кумір. Ось чоловік приїхав з Миргорода. Ніде, все горить, все сіяє, як дали просратися, бля, що міліція Єлі витягла мера і начальника ПЕСа з-під людей. Це сам начальник міліції мені розказував. Каєлі витягли, ка вбили б нафі. Виконуючи обов'язки голови Полтавської обласної державної адміністрації Олег Прогло запевнив людей, що про проблему знають і вирішують її на всіх рівнях. Я приїхав для того сказати, що ми цю проблему знаємо. Вчора на сесії обласної ради доповідав заступник керівника Обленерго. Розроблені графіки. От начальник РЕС тут з вами теж. Графіки ці є. Зараз будуть відключення, ми нікуди не дінемося від відключень. І я вам дуже дякую, що ви розумієте це. Згоден з вами, що були не просто аварійні відключення, а був бардак в цьому плані. Тому зараз ми наводимо в цьому порядок. Зараз є відключення, на жаль, вони поки ще Ч+2. Тобто в аварійний момент відключається, але на 2 години, потім інше, потім інше, потім інше. Директор Лубенської філії ПАТ «Полтава Обленерго» Іван Слинько ще раз пояснив людям, чому вийшла ситуація з таким несправедливим відключенням енергії. І те, що місцеві енергетики ніяк не можуть вплинути на рішення київського керівництва та нестабільність на теплових станціях. Графіки ці составлялися після кінця 1990 року, як ви правильно кажете. Вводиться, кожен рік складався графік аварійних відключень. І складався він. Туди не входило окремі, не входили життєвозливі забезпечення, там лікарня, там водозабор, там і таке інше. І цей графік він ніколи не вводиться до цього року. Це 15 років ми прожили, він ніколи жодного разу не вводиться. Коли стала ситуація от такова, що стало вугілля немає, довести зараз ніяк його на теплові станції. Знаєте, що там відбувається? Ніяк довести. Розуміло, що він ввівся цей графік. І попали дійсно, несправедливо попали. Одні попали в нього, другі не попали. Це дійсно несправедливо. Ми теж це все ми піднімали на всіх рівнях. Ну ви повірте, навіть Полтава це управляє цією системою і підтримує той назмівок один блок, який зараз працює, з 12-ти. Керує київський диспетчер і все хоч чуть-чуть відключає безсистемно, тому що росте нагрузка, падає частота, значить, і воно само собі буде включатися. Воно дійсно зробить катастрофу. Треба нам всім потерпіти. В ході діалогу між мешканцями району з районною і обласною владою до розмови долучився і депутат Верховної Ради свіженького 8-го скликання. Наш земляк Ігор Мосійчук, якому подзвонили знайомі, з якими він виріс на Лубенщині, і розказали про ситуацію. Ми зареєстрували законопроект про заборону відключення електроенергії в важливо, життєво важливий час для людей і стратегічних об'єктів. Ми зареєстрували, і вона буде проголосована, я впевнений. Але люди мають знати, коли, чому відключається електроенергія, розумієте? А не перекривати дороги, а ви біжите тоді тушити пожежу. Також нардеп висловив власну думку щодо непопулярних дій, до яких приходить нинішня влада. Ми направили від фракції Радикальної партії, яку я представляю в парламенті, листа Яценюку,
що затягувати треба зашморг на шиї корупції і олігархів, а не пасків у простих людей. І за той бюджет, який він пропонує з підняттям пенсійного віку і так далі, ми не будемо ніколи голосувати. І ми не допустимо, щоб це було проголосовано. Ігор Мосійчук намагався показати, що підтримує народ і виступає за рівноправ'я. І якщо доведеться, навіть готовий пересісти на більш скромніший автомобіль. Ігоре, а ви коли будете затягувати зашморг на корупції, будете згодні пересісти на більш такий? Це автомобіль охорони. На жаль, після того, як Кадиров погрожував мене викрасти, то Служби безпеки мені надана державна охорона. Я за те, щоб українці пересіли на гарні автомобілі. Присутні на мітингу підготували звернення з підписами президенту України Петру Порошенку, прем'єр-міністру України Арсенію Яценюку та голові РНБО Олександру Турчинову. Чим завинили сільські трударі таку неповагу до себе? Якщо це такий початок життя по-новому, то який же буде його кінець? Така неповага до нас, селян, може викликати некеровану ситуацію та перерости в народний бунт. Тому, щоб тримати народний гнів, ми звертаємося до вас з вимогою припинити знущання сільськими трударями та забезпечити нам конституційне право на безпечне і нормальне життя. Хто згодний, прошу підписувати. Таке саме звернення передамо народному депутату з проханням озвучити наше звернення з трибуни Верховної Ради як депутатський запит. Обов'язково. Врешті-решт народний гнів вдалося заспокоїти, і трасу Київ-Харків-Довжанський цього разу не перекривали. Та тільки за умови, що тепер до проблем селян представники влади будуть прислухатися більш чуйно. Я не можу, скажімо так, пообіцяти на 100%, що все буде гаразд. Безумовно, є і людський фактор, є і проблеми в енергосистемі, але ми стараємося це унормувати. І думаю, що люди почули. І ви бачите, дорогу не перекривають. Будемо, якщо необхідно, приїдемо в середу. Будемо старатися виконувати графіки, будемо намагатися задовольнити людей. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».